21 серпня Кабінет міністрів прийняв постанову, згідно з якою вчителі зможуть використовувати кошти, виділені державою на підвищення кваліфікації та навчатися у організаціях і закладах, які вони оберуть. Більше про цю новацію ми зараз запитаємо у директора Житомирського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ігора Смагіна. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Ігоре, раніше вчителі підвищували свою кваліфікацію в обласних інститутах післядипломної педагогічної освіти. Що пропонує ця нова постанова? Насамперед, я хотів би привітати всіх педагогічних працівників з прийдешнім святом Дня працівника освіти. А з приводу цієї постанови, то вона була прийнята в пакеті як серед останніх документів уряду Володимира Борисовича Гройсмана. І з питання того вільного вибіру вона нічого нового не додавала. Справа в тім, що ще в законі про освіту 1991 року були вказані ці слова, що педагог має право обирати вільно форми, методи, заклади і так далі. Чому не вибрали? Тому що були відсутні для цього кошти. 2010 рік. Чинний порядок про проведення атестації. Чітка фраза. Атестація відбувається після підвищення кваліфікації, яку вчитель проходить і відповідним чином також вільно обирає форми, методи, заклади. Чому не обирали? Бо були відсутні кошти. Тепер ця постанова. Я за те, щоб дійсно у педагогів був вибір, де і як можна підвищувати кваліфікацію, але проблема полягає в тому, що запропонована в цій постанові система фінансування, тобто кошти йдуть на заклади освіти. На жаль, вона не спрацьовує в бюджеті 2020 року. Якщо говорити про загальну середню освіту, то ціна питання додаткових 2 мільярди гривень, яких, на жаль, немає. Якщо говорити про дошкільну і позашкільну освіту, це також десь з півставної суми, які повинні бути в бюджетах сіл, селищ, міст, ОТГ, яких немає. А 90 статтю бюджетного кодексу, де сказано, що має бути регіональне замовлення і область має забезпечити це все для своїх педагогів в області, також ніхто не відміняв. Тому зараз склалася така цікава ситуація, коли теоретично педагог може обирати, але за власний кошт. Да, за власний кошт можна будь-який університет піти, можна зробити, піти на будь-які там дистанційні курси, ще якісь вибрати варіанти. Але реально і зараз і обласна влада, і ми, зокрема, також думаємо, як в 20-му цьому перехідному році забезпечити ту функцію, яку держава заставляє виконувати педагогів, оскільки вся педагогічна діяльність – робота в межах так званої регульованої професії. І педагоги не хочу, а зобов'язані проходити це підвищення кваліфікації. А що може виникнути в 20-му році? В 20-му році може виникнути ситуація, коли умовно скажуть, ну все, тепер ви можете обирати, чекайте, поки кошти прийдуть на школу, а на школи кошти не прийдуть. А вчителі, якщо раніше вони мусили раз на 5 років підвищити кваліфікацію, тепер вже зобов'язані робити це щороку. Виникне питання, за які кошти? І, не дай Боже, на це питання ніхто не зможе дати відповідь з тих, хто повинен давати цю відповідь. Ось чому зараз відбувається робота по плануванню бюджету обласного, зокрема, на 2020 рік, що, в принципі, ми своїм закладом також могли витягнути ту значну частину цієї роботи, яка, по суті, нікуди не ділася, а навпаки збільшилася. Тому що, наприклад, лише вчителів в 5 разів більше буде тепер попит на підвищення кваліфікації. Ну і, крім того, ще розганяється, не знаю, яким, така цікава новина по області, що цей інститут закривають, у інституту немає ліцензії, не закривають, ми працюємо. Спеціально приніс показати тим, хто не може зайти до нас на сайт, ось ліцензія, ось роз'яснення органу ліцензування, яким є Міністерство освіти і науки. А кому не ліньки, то зайдіть до нас Дозвольте. На сайт. Зайдіть до нас на сайт і в рубриці «Публічна інформація» подивіться і на саму ліцензію, і на роз'яснення органу ліцензування, яким є Міністерство освіти. Разом з обласною радою ми будемо робити все, щоб мінімізувати всі ці проблеми, які будуть виникати в перехідний період. Ну і крім того, ще ми беремо активну участь з колегами у внесенні змін до Бюджетного кодексу і до законів про освіту і загальну середню освіту, які зараз будуть виноситися от буквально протягом цього місяця, я маю на увазі вже жовтень, на Верховну Раду для того, щоб також врегулювати цю ситуацію, яка, на жаль, виникла не з нашої вини.
Тобто, враховуючи всі ці фактори, всі ці чинники, в найближчий час ситуація не зміниться, я так розумію? В найближчий час поки що ситуація залишається стабільною. Про всі зміни, які будуть виникати, ми будемо інформувати педагогічну громадськість, керівників закладів освіти і керівників органів управління освітою. І якщо виникне ситуація, дай Боже, щоб вона виникла, і з'являться, наприклад, кошти, які підуть на заклади освіти, то, в принципі, будемо тоді працювати в нових умовах. Але поки що, на жаль, маємо те, що було в 91-му році, коли в 55-й статті закону написали, що вчитель може вибирати все, що хоче, але грошей на цей вибір в бюджеті на той час не було. Тобто, поки тих грошей немає, за які підуть за вчителем, так, все залишається не так, як є. Якщо просто все-таки припустити, що от гроші будуть, чи готові інші заклади освіти, чи готові інші організації, про які йдеться в постанові, що можуть вчителі там підвищити кваліфікацію, до цих змін, чи готові вони прийняти вчителям, надати їм відповідні умови? Я думаю, так, тому що, по суті, всі університети, які готують педагогів, мають ліцензії на такі вид діяльності. Достатня кількість в Україні різних громадських організацій, лише є одна проблема. Оцей лозунг, що гроші ходять за вчителем, він не зовсім, м'яко кажучи, відповідає дійсності. Тому що ідеальний варіант, коли вчитель зможе вибирати, як на мене, до речі, це той варіант, який особисто пропонував колишньому заступнику міністра, який відповідав за дане питання, це ваучерна система, як в Міністерстві соціального захисту. Якщо я як педагог отримав ваучер на певну суму, і я обираю, який заклад і куди я йду. Але у нас зараз зробили так, що, на жаль, це моя особиста думка, вчитель стає заручником в певній мірі рішень педагогічних рад і рішень керівництва закладу освіти. Тому що за новою процедурою, якщо я хочу кудись поїхати і десь щось вибрати, ну, по-перше, я повинен обраховувати вартість того всього, бо дорога, наприклад, з Житомира до Києва, чи до Харкова, чи до Львова – це різна ціна. Проживання абсолютно різне в цих містах. Та й вартість години, якщо зі мною буде працювати доктор наук, чи просто класний педагог, це абсолютно інша буде вартість цієї послуги. Ну, і крім того, якщо говорити про саму процедуру, то мій вибір має пройти ствердження на педагогічній раді, а потім директор, відповідно, має укласти договір. Якщо в школі 30 вчителів, умовно, то це має бути 30 договорів. Чи директор буде вирішувати, що всіх 30 в одне місце, щоб одним договором це зробити? Тому тут реально багато дуже питань, на які немає відповіді. І, на жаль, справжньої свободи немає. Це справжня свобода, про це ми і зараз говоримо тим, хто за це відповідає в Києві, що ваучерна система тут би була ідеальна. Між педагогом і закладом освіти, який би обирав педагог, маючи ваучер, не було б ніяких посередників. А скільки годин має пройти підвищення кваліфікації вчитель за певний період? І чи буде це контролюватися кимось, згідно з новою постановою? Контроль здійснюється, зрозуміло, атестаційними комісіями, тому що і вчителі, і будь-який інший педагогічний працівник зобов'язані проходити атестацію. А кількість годин визначена законодавством і визначена цією постановою. Для загальної середньої освіти це 150 годин за 5 років, а для працівників сфери дошкільної і позашкільної освіти це за 5 років 120 годин. 120 для одних, 150 для інших. Але відмінність в тому, що якщо, наприклад, працівники сфери дошкільної освіти чи позашкільної можуть підвищувати кваліфікацію раз на 5 років, так як це було, то тепер працівники закладів загальної середньої освіти обов'язково щороку. Тобто навіть, я просто хочу з'ясувати для себе, якщо гроші підуть все-таки за вчителем, вони можуть закінчитися раніше, ніж вичитається оці певна кількість годин? Гроші мають приходити щороку, теоретично, беремо теоретичну схему, гроші мали плануватися в бюджетах, гроші на підвищення кваліфікації – це 2% на фонд заробітної плати. Якщо ми говоримо про загальну середню освіту, яка фінансується з державного бюджету через субвенцію, це додатково щороку 2 мільярди гривень. Якщо ці кошти приходять, вони приходять на школу, відповідно до постанови директор школи має їх порівну розподілити між всіма учасниками освітнього процесу педагогами, далі педагоги мають скласти план самоосвіти, відповідно, підвищення кваліфікації. Далі ці плани мають бути затверджені рішенням педагогічної ради, після чого директор школи укладає договори з тими закладами, які теоретично брали педагоги. Як це буде насправді, ми побачимо, коли цей механізм запрацює. Я хотів би, щоб цей механізм запрацював, але тут реально більше питань, ніж відповідь. Наприклад, дистанційне навчання.
Якщо я йду на дистанційку за власні кошти, без проблем. А коли ми говоримо про бюджетні кошти, то в Україні досі, це з 2003 року ми про це говоримо, відсутні фінансові нормативи на оплату праці викладача в дистанційному режимі. Якщо директор школи заплатить певну суму, його спитають, а з якого розрахунку ти це зробив? Якщо говорити, наприклад, про такий формат, що можна приїжджати і проводити підвищення кваліфікації на базі самого закладу, щоб люди нікуди не їздили, ідея класна, але є нюанс. Заклади, які мають ліцензію, можуть її втратити, тому що виїзд за межі того закладу, який пройшов процедуру ліцензування, і навчання проходить за межами ліцензованого приміщення, це порушення ліцензійних умов. Про ці проблеми вже 2 роки говориться. Ми говоримо з представниками Міністерства освіти і науки, які за це відповідають. Ніби чують, ніби не чують. Ну, але так думаю, що в результаті все буде добре, і всі ці проблеми, вони вирішуються. Просто треба вміти знаходити спільну мову і виходити не, як на мене, не з інтересу освоєння бюджетних коштів і створення ринку послуг, а з інтересів педагогічного працівника, щоб йому було комфортно, класно, зручно. На сьогодні ці умови забезпечуються? На сьогодні я можу сказати, лише за наш заклад. Так, ми намагаємося забезпечити реально ці умови, перебудовуємо освітній процес, на наступний рік повністю змінюємо і зміст освітніх програм, і відповідно кількість годин, які мають йти на ці освітні програми. Тобто ми намагаємося йти не просто в ногу з часом, а намагаємося йти в контексті всіх цих подій, тому що, ну, наприклад, я є членом робочої групи з допрацювання закону про загальну середню освіту, про освіту дорослих. Тобто навіть намагаємося впливати на деякі процеси. От, але все у нас відбувається в освіті шляхом спроб і помилок. От, тому я так думаю, що також в результаті, там, через певний період, в результаті якихось там ситуацій, ми вийдемо на той оптимум, який має бути. Я вам дякую за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостем студії був директор Житомирського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ігор Смагін. Я вітаю вас із святом вчителя, яке ось уже незабаром будемо відзначати, і всіх вчителів нашої області.